насправді по радіо я не чую, я побачила це в Фейсбуці. І, звичайно, що пізнала свого батька в даній історії, чи як там було написано, це казка. Тому що там були факти з біографії. І плюс я була присутня, коли був звіт Кульчинського мера, я була присутня там разом з Петром Кириловичем, разом з Лесею Дідик. І він дійсно в кінці, коли всі стали аплодувати, він обернувся до залу і сказав, що які ви молодці, аплодуєте людям, які вас обманюють, які вас брешуть. Ну, тобто, він так само працював на водоканалі, і мої друзі почали до мене дзвонити, мені це було крайне неприємно. Скажіть, будь ласка, хто ваш батько? Іванишин Петро Кирилович. Я просто хвилююся, я ніколи ще не приймала участь ні в якому судовому засіданні. Не хвилюйтеся. Іванишин – це і ваш батько. Так. Ну, наскільки я розумію, ви також приймаєте участь в певних політичних процесах, оскільки працюєте в осередку політичної партії «Народний фронт», так? Так. Тобто ви цікавитесь діяльністю свого батька. Скажіть, будь ласка, ви були, сказали, що були присутні в Народному домі під час звіту теперішнього Москвицького міського голови Андрія Богдановича Кульчинського, так? Скажіть, будь ласка, чи були присутні на цьому зібранні Іванишин Петро Кирилович і дідик Леся? Так. Скажіть, будь ласка, ви особисто в якості кого були на цьому зібранні? Ну, я брала участь, ну, працювала з командою, мені було цікаво прийти послухати. Вам було цікаво прийти послухати. Як розуміло. Це буде відбуватися? Скажіть, будь ласка, ви можете розповісти про поведінку дідик Лесі Іванівни на цьому публічному заході? Так, можу. Щоб і дідик Леся Іванівна, і Петро Кирилович, вони ще були обурені тим, що коли вони написали свої запитання на листах, їхні листи постійно клалися під низ, вони не хотіли їх зачитувати, плюс вони їх переформовували не так, як було написано на листочку, а та, як ми від себе повідомляли. Звичайно, що їх це... Інтерпретували, їх... так? Так, так. По-своєму, якимось чином. Зрозуміло. Їх це обурювало, так? Звичайно, що обурювало. Чи були від дідик Лесі... Вони всі питання і не зачитали. Чи були від дідик Лесі Івані з цього приводу якісь зауваження? Чи висловлювала вона своє обурення на такою поведінкою? Вона говорила, але не з місця. Вона підходила і говорила, будь ласка, зачитуйте наші питання. Скажіть, будь ласка, крім діди Лесі Іванівни, це ще хто-небудь робив із членів команди Руслана Ярославовича Козира? Петро Кирилович. Петро Кирилович виступив в кінці, так? Він виступив з місця чи підійшов до міського голови? Він встав з місця. Він встав, коли, кажу, було вже завершення, коли всі аплодували, він встав і до залу повернувся і сказав, як ви можете аплодувати людям, які вас дурять і вмають. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, цю фразу, крім Іванишина Петра Кириловича, ще хто-небудь говорив? Ні. Зрозуміло. Добре, ви сказали, що ви виступу по радіо не чули. Дивились це в інтернеті. Ну, в інтернеті там уже були фотографії. Я думаю, що вам в зв'язку з фотографіями не складно було впізнати, що мова йде саме про вас. Та люби і без фотографії. Оці, скажіть, оці факти із біографії людини, яка у спільній публікації, раніше у спільному виступі позначена як Петрусик, а саме з приводу того, що він є членом команди, саме Руслана Козира, тобто R.Козира. Ну, я думаю, що проголошено було саме Руслана Козира, зараз ми будемо мати можливість це пересвідчитися. От, що він працював заступником, ну, чи в складі керівництва Трускавецького водоканалу, що він саме на цьому, під час звіту Трускавецького міського голови з місця звертався, апелював до публіки, як тут зазначено, вас обманюють, кому ви вірите. А також ті факти з приводу того, що коли ваш батько був молодий, значить, ну, коли, верніше, це, що ця особа працювала в комсомольській організації,
Також займалася діяльністю про продажу, в тому числі алкоголю. Являлася депутатом за списками Народного фронту, депутатом Львівської обласної ради, що ця особа брала кредит і що це є особа, одна з найближчих людей Р. Козера, яка приймає участь у виборах і так далі. Тобто оці всі факти із життя цієї особи, яку названо Петрусик, такі факти біографічні були в житті вашого батька? Так, і вони ще на Петра Кириловича, позивача у цій справі? Звичайно, що були. Були. Скажіть, будь ласка, от, коли озвучувалися ці факти в цьому відеоролику, ну, звичайно, була фотографія, ви звернули увагу на ці факти, вони допомогли вам ідентифікувати у цьому персонажі? Я ж кажу, що мені фотографії не треба було, щоб ідентифікувати. Тобто, коли б не було у цьому відеоролику фотографії, я би точно впізнала. Ви все одно би по цих конкретних фактах впізнали би свого батька. Якась інша особа з такими біографічними даними вам відома? Ні. Не відома. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от як ви, як, ну, скажімо, в даному випадку, як глядач, який бачив цей відеоролик, який вже там чув цей виступ, як ви сприйняли інформацію про персонажа, яку названо у спірному виступі Лесенька? Кого ви впізнали в цьому персонажі? Звичайно, що діти класу, так як вони всі одна команда і вже давно працюють разом. Зрозуміло. Скажіть, ну от прослухали ви цей виступ, де говориться про те, що нібито якийсь лікар там встановив, що у діди в Лесі є, ну, у Лесеньки, скажімо, є нібито якісь психічні розлади психічної діяльності. Як ви особисто ваше сприйняття цієї інформації з приводу діди в Лесі Іванівни? Бред, я не знаю, як висловитися. Я знаю, що це нормальна, адекватна, хороша, порядна людина. І взагалі таке писати, це є десь. Особливо, особисто ви розцінили цю інформацію як правдиву чи як неправдиву? Звичайно, ні. Зрозуміло. З приводу інформації про вашого батька, як, ну, про, верніше, про Петіньку, в якому ви впізнали свого батька, позивача Іванишина Петра Кириловича, як ви розцінили цю інформацію? Вона вам здалась правдивою, неправдивою, негативною чи позитивною? Звичайно, що негативною. Було дуже неприємно це читати. Неприємно, коли до тебе дзвонять і говорять, ти бачила цю статтю, що пишуть про твого батька. Тобто були дзвінки? Це правда, що він хоче. Знаєте, найбільше, що мене заділо, як його дочку, це слова про самогубство. Ну, таке писати, це вже взагалі просто. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви бачили, ну от ви можете розповісти про першу реакцію, яку ви бачили свого батька, коли він дізнався про цей виступ? Як він це сприйняв? Ну, звичайно, що він розстроївся, я зразу позвонила до нього. Неприємно. Коли ви зателефонували, то він вже це бачив і чув, чи ще не бачив і не чув? Якщо чесно, це було рік назад, настільки такі факти. Я думаю, що вже, напевно, і бачив, і чув. Зрозуміло. Добре, які ви побачили у нього емоції? Негативні, дуже негативні. Ну, було просто навіть, ну, він хотів щось пояснити, але не треба нічого пояснити, тому що я його знаю, не знаю, яка він людина. Скажіть, будь ласка, чи був він обурений, ображений? Був і обурений, і ображений, і розстроєний. Зрозуміло. Ну, ваша честь, у нас, в принципі, більше запитань. Ми були на зборах, зараз говорять за сторони. Ви були присутні самі на початку? Так. На тих зборах ви це вирішився порядок денний? Так. Зрозуміло. Відносно виступів діду Васильовича, на вашого батька, як свідок, під час ці виступи відбувалися під час звіту міського голови. Які виступи? З місця.
так як ви казали. Леся Дідок Небес, я сказала, що тільки мій батько. А, в кінці. Леся. Те, що я пам'ятаю, це так, було в кінці. Леся Іванівна щось говорила, виступала? З місця вона не говорила. Не говорила. А слово їй надавала? Ні. Пам'ятаєте, ні, так? Ні. Вона просто підходила, я пам'ятаю, коли вони не зачитували питання, які вони написали. Вона підходила і говорила, чому ви наші питання перекладаєте на низ і їх не зачитували. От і все. То Лесі вам не давали слово, чи вона це робила по своїй ініціативі? Вона це робила по своїй ініціативі. Але не було ніяких ні криків, нічого. Вона просто підійшла культурно і спитала, коли ви почнете зачитувати наші запитання. Тому що це було не звіт, а це було сміх. Читали стільки питань, які були потрібні і на які були заготовлені відповіді. А ваш батько один раз висловлював свої відношення до діючого міського голови Декіка під час його звіту? Ні. Не пам'ятаю. Я думаю, є запис на записі, напевно. Ні, я зрозумів. А ще і в кінці, то він висловив своє відношення до міського голови такими словами, як ви зараз сказали. Як відношення? Сказав свою думку. Свою думку. Так, що ви аплодуєте людям, які вас дурять. До міського голови? То... Ні, до людей, які сказали. Дурять хто кого? Міський голова дурить народ. Все зрозуміло. Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи пригадуєте ви, що ви не чули по радіо виступу? Ні. Не чули. А що ви бачили у Фейсбуці? Не прошу сказати ресурс, сторінку і конкретний текст. Точно таки не пам'ятаю. Текст, ну, початок там йшлося, що Леся Дідок. Що... Це було відео, аудіо, письмо. Там було намальовано Леся і Петрусик. І... Я читала, по-моєму, я вже точно її не правила. Я можу розказати, про що там йдеться. Це було рік назад, більше, півтора. Ви думаєте, я пам'ятаю сторінку, яка там була? Хто вам її поширив? Ну, де ви то прочитали? Є лента в Фейсбуці. Ви маєте свою соціальну сторінку. Звичайно, ви маєте друзів. Соціальну сторінку, я маю багато друзів, які, повірте, дуже багато мені дзвонили і питали, чи я це бачила і так далі. Ну, то хто на вашу сторінку поширив? Чи ви заходили мені ще на якісь ресурси? Мені вибуває новини на моїй сторінці. І багато хто це поширює. Мені просто на сторінці це вибило. Ніхто мені особисто це на мою сторінку не кинув. Від кого та інформація до вас надійшла у вашу сторінку? Ні. Таких нюансів немає.